вибирають і потім ось їх укріпляють. Екскаватор приїхав, вирив. Вирив траншейку таку. Ага. Під уклон він вирив. Там глибиною, там він знає скільки там, примерно десь. Діло в тому, що там 10 сантиметрів треба щебня, 10 сантиметрів асфальтобетону, да, надо. От, а потім кладеться лоток туди. Лоток укладається, там внизу викопується глибиною десь приблизно сантиметрів 40-60. Установили лотки. Внизу там держатель такий для лотків. Закопали його на глибину 65 сантиметрів його. Виставили його рівно, щоб він совпадав з оцими лійками, направлення, що з траси буде поток води. Оце ось лоток, оце ось. Це? Отам. Виставляємо внизу там. Виставляємо внизу. Виставили там внизу. Потім що ще? Потім ставимо лотки, натягуємо вірьовочку, рівняємо, виставляємо лотки. Виставили лотки і все. Потім зробили опалубку. Опалубку зробили для того, щоб висипати бетоном, цементним бетоном. Для укріплення лотки, щоб вода його не підмивала нічого. Ну і все, знаружі підсипали земелькою. А потім як на, ні, потім на як цій стороні скільки таких буде? На цій стороні дві і на цій стороні чотири лотки тут. І там ще чотири лотки. Вісім лотків. Вісім лотків. Да. Ну там ще основний є такий. Там є начальник стройки цієї мостстрої, чи як воно називається, там вони теж в курсі діла, не знаю. От вони більше об'яснять ситуацію. От і таке. А потім оці воно захолоне, захолоне бетон. Ми вбираємо це, засипається зверху земелькою. Щоб не піддавалося ось здесь атмосферним ось действиям. Вирізаємо пил, вкладаємо деформаційну ленту. Деформаційна лента це що? Ну, резинка ставиться. Ага. Резинка ставиться, яка ставиться на анкера, на этот самый. І яка буде її функція? Ну, она принимает на себя деформацию моста. Чтобы он не гулял. Да, мост же разрезан у нас. Понимаете? Мост-то порезан у нас по этим самым, по прогонам. Вот для этого укладывается деформационный шлов на, для принятия этих самых нагрузок. Угу. Ну то, что Стас постарался, на 700 их вывезло. Что вы будете делать? Что вы будете? Чем вы будете заливать? Чем? Вот это. Смесью. Какой? Бетонной? Да, вот, вот это. Опять будете ставить арматуру? Нет. Чего? А как она будет держать? Да так и будет держать. По теплу залитивают этой смесью. Выйдут, сделать раствор адгезийный, пролить и залить его смесью. И добавить туда. Надо и добавить туда еще. Надо чем-то приклеивать. Тут раствор. Кого? А? Ну раствор на что-то ложить, чтобы оно приклеилось. А что вы приклеите до раствора? Ничего. Ну, асфальт. Ну, бетон, к бетону он асфальт не... Асфальт давайте положим. Так а что за асфальт? На такую толщину он не положится. Он тоже вылетит. Что бетон, что раствор вылетит, тот назначит. Ну, знаешь, раствор. Ремонтная смесь. Ну, надо ее чем-то крепить к бетону иснующему. Опять что-то ж надо довбать под это. Ну, а как оно, отлетит? У вас это плита, которая здесь будет бетонная, она вылетит. А если вырезать сеточку? Сеточку, да. Сеточку, если прибери. Ну, можем сетку взять просечную, вытяжную. ШБУ-9 продовжує роботи по підрядним виконанням робіт на мосту через річку Сула. На сьогоднішній день вже встановлена більше половина бар'єрної огорожі. Зараз встановлюється перильна огорожа, перила. Також встановлюємо деформаційні шви, як видно на картинці. Резинові, такі заливаються резинові прокладки, які будуть також обладнані бетоном. І це вже буде на рівень покриття зроблено повністю. Буде працювати такий деформаційний шов. Закінчуються роботи по влаштуванню збросів води телескопічними лотками, а також тротуарів
на підходах до мосту. Залишиться ще встановити бар'єрну огорожу на підходах до моста. Сьогодні ми закінчили косметичний ямковий ремонт від поста ГАІ до мосту. Зробили, наскільки хватило коштів у замовника. Але зараз такий проїзд більш-менш буде забезпечено, бо ям, які були до цього. Ну і планується до кінця цього тижня виконати роботу по влаштуванню бар'єрної огорожі з двох сторін, деформаційних швів закінчити. І в нас залишиться під мостом габіони і натяжка канату для підсилення прогонів, прольотних прогонів. Це такі роботи. Я думаю, що десь до середини наступного місяця роботи мають всі бути закінчені. А далі, як коли буде введений мост, я не можу сказати, це прерогатива замовника і генпідрядника. Ну, багато хто якраз цікавився, чи буде дорога підлатана, бо ми зробили, а дорога якраз ми випросили кошти, ну, адміністрація, і ми там вичерпали на 200 тисяч гривень. Буде виконана робота, або вже виконана робота, вже вона вифрезована була вже, і положений асфальтобіт, тобто їхати вже можна по цьому під'їзду. Але на наступний рік планують провести капітальний ремонт цієї ділянки. В'їзд у Лубни зі сторони Засулля і зі сторони Києва.